Мікрорайон Лісний поповнився новим дитячим об'єктом. По вулиці Бульварні відкрили новий майданчик для дітей, обладнаний всім необхідним для веселого дозвілля. У нас тепер в цьому дворі буде дитяча площадка. Ми вже довго її чекали, нам обіцяли. Дуже удобно, добре. У мене правнучка є. Я, наприклад, щаслива і довольна. Приємно чути крики діточок. Площадка дуже хороша. І дуже здорово, що в нашому місті таких площадок становиться все більше і більше. Це дійсно здорово. На майданчику і все, бо діти могли весело проводити час. Сучасна гірка і гойдалки, дитяче містечко. Це результат діяльності громадської ініціативи Олексія Азарова «Наш регіон», для яких втілення саме дитячих мрій – першочергове завдання. Діти старання оцінили, на майданчику їм сподобалося. Очілі, городок. Все здесь нравится, и все построили площадку, и все люди сразу идут на нее. Все нравится, и маленькие, и большие могут. Можно лазить везде, прыгать, бегать, и площадка очень хорошая и красивая. Таких майданчиков в місті стає все більше, аби кожна дитина розвивалась в сучасних і комфортних умовах. Чтобы на каждой улице был детский смех, и чтобы у нас была достойная забота. Сегодня о наших людях пожилого возраста, потому что сегодня, как мы заботимся о вас, так они будут заботиться о нас.